свій час я познайомилася з людиною, яка має відношення до скаутського руху. А оскільки я працюю директором Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Херсонської обласної ради, і в нас дуже багато дітей, і ми сподіваємося, що ті ідеї, ті заповіді, які є у пластунів, вони дуже схожі з тими ідеями і з тою метою, яка ставиться і у нас при вихованні наших дітей. Адже найбільше, що вони вчать, це любов до батьківщини і на першому місці любов до Бога. І так трапилося, що я побувала на навчанні у Харкові, пройшла курси і спільно з Олею Даниловою отримали і посвідчення, а вже на сьогоднішній день і сертифікати, тому що цей рух існує 105 років, у них свої традиції, свої вимоги, і там випадкових людей там не буває. Ну, так от, так сталося. І вже потім, коли цей огонь, який був привезений з Віфлеєма в кінці листопада, він був привезений в Австрію, Відень, а з Відня вже наші скаути отримали і привезли його. Одні повезли в Польщу, інші повезли в Угорщину, а наші скаути привезли до нас, на Україну. То його розповсюдили уже, він побував уже, як ви чули, да? Що його отримав президент, отримав наш прем'єр, отримали церкви в першу чергу, лікарні, тому що це огонь миру, добра і сподівань. Сподівань на краще майбутнє, на те, що в нас наступить мир, що ми будемо всі багаті, будемо жити з відкритим серцем, любити один одного і приносити в кожен будинок дарунки, дарунки від щирого серця. Що ті люди, які можуть дати, щоб давали. А ті люди, які не мають чого дати, щоб вони з радістю приймали. І щоб всім було добре і весело. Я привезла в нашу Херсонщину мир, добро, злагоду. Я дуже хочу, щоб тепло цього вогню засіяло в кожній людині, в кожному серці, в кожній душі. А також були всі здійснені мрії.